Збройні сили України у повній боєготовності, але самі армійці щиро сподіваються на мирний підсумок протистояння з Росією. Про це на президії облради говорить заступник командира оперативного командування «Північ» Володимир Яценцюк. Водночас він не виключає, що на Рівненщині можуть виникнути проблеми із мобілізацією. Масово військове зобов'язання з Володимирського району та міста Кузнєцовськ виїжджають підліжним приводом, основний це заробітки в Росію, за межі області і за межі держави Україна. Ми в разі необхідності не зможемо виконати в повному обсязі мобілізаційне завдання. Відтак армійці просять обласну владу звернутися до відповідних структур, аби ті тимчасово обмежили виїзд за кордон усім військовозобов'язаним. А ще просять допомоги у формуванні батальйону територіальної оборони. Він у складі 430 осіб в разі потреби має боротись із диверсійними групами та охороняти стратегічні об'єкти. Армія може забезпечити такий батальйон зброєю та транспортом, а от форми, бронежилетів, засобів зв'язку зайвих не мають. Президія обіцяє подумати, чим можна допомогти. Окрім того, депутати погодились створити координаційний центр, який займатиметься допомогою тим, хто змушений буде покинути Крим. Органам державної влади, органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам, організаціям Рівненської області сприяти у наданні відповідної допомоги жителям Автономної Республіки Крим, які вимушені тимчасово переселитися до Рівненської області. Ще одне питання президії – погодження кандидатури нового начальника УСБУ в області. Вчора із Дмитром Зайцевим спілкувались члени люстраційного комітету і заперечень не мали. А вже сьогодні в активістів на нього знайшлась нова інформація. Мовляв, Дмитро Зайцев, працюючи в податковій міліції, затягував завершення справ і за гроші навіть вирішував питання. Пан Зайцев переконаний – це справа рук колишніх колег-недоброзичливців. Ті заяви, що зроблені були мною вчора, я думаю, то реакція на них. І я думаю, що це не остання інформація, яка буде надходити, тому що, я думаю, дуже багатьом людям дуже не хочеться і не подобається це призначення. Це як і внутрі самої Служби безпеки, так і від тих органів, в тому числі податкової, які можуть очікувати певних дій з моєї сторони. Наразі ж Дмитро Зайцев чекає на призначення від виконувача обов'язків президента та погодження від голови Служби безпеки України. Тим часом міліція заявляє, із настанням тепла на півночі області активізувались нелегальні старателі. Останніх 4 дні із бурштинокопачами ведуть активну роботу правоохоронці, однак особливого ефекту це поки що немає. Виходить в поля, в ліс 1000-1200 жителів району. Тобто, коли приїхали працівники, то виходить толпа з лопатами, з кійками, з чим хочеш. Виїхали туди, ну, більш-менш методом профілактики, провели бесіди, люди розійшлися, все. А сьогодні надійшла опять інформація, тільки вночі працівники міліції уїхали, опять прорвалися на територію, де там довжиною 7 кілометрів ліс, де можна видобувати бурштин. Підтвердженням того, що старателі у великій кількості активізувалися якраз в період революції, коли міліція була деморалізована, є ось це відео. Його зняли наші володимирецькі колеги. Тоді, за свідченнями очевидців, бурштинокопачі мало не вчинили розправу над прокурором, який прибув із міліціонерами. Депутат облради від Рокитнівського району Григорій Мініч каже, скільки б міліція старателів не ганяла, проблему це ніколи не вирішить. Бо за відсутності іншого джерела заробітку, люди просто вимушені вдаватись до незаконного промислу. На сьогоднішній день кілограмовий кусок бурштина коштує вже 20-25 тисяч доларів. Не наведемо ми цим порядку. Треба в корінь далі дивитися, треба приймати закони сьогодні, які б легалізували цей процес, робить артелі, робить фабрики ювелірні. Зрештою, щодо незаконного видобутку бурштину, депутати планують зібратись на окрему президію і тоді вирішувати, що робити далі. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».